100 мейлів на день. Німецьким офісним працівникам до цього не звикати. Довкола світу ж кружляє 183 мільярди кожного дня. Багато фірм паралізовані напливом електронних листів. Це мюнхенська компанія Atos. Її програмісти будують складні проекти, опікуються комп'ютерною технікою великих концернів або Олімпійських ігор, наприклад. І при цьому щодня мусять розгрібати гори електронної пошти. 200 і більше, стільки отримую я. Ми проаналізували і з'ясували, що у середньому на співробітника припадає 100 мейлів, у декого значно більше 200. Це призвело до того, що співробітники мусять опрацьовувати мейли, уявіть собі, до 20 годин на тиждень. Зараз вони йдуть радикальним шляхом. Мейли будуть ліквідовані, замість цього буде власна система. Платформа, на якій співробітники зможуть читати і залишати новини, домовлятися та працювати над спільними проектами. Раніше я писала багато мейлів, кожен окремо. А зараз маю можливість мати перед собою на одній сторінці весь перелік завдань. Мені тепер значно простіше усім управляти. Я обираю групу відповідальних колег і звожу усе докупи: завдання, групу та окрему відповідальну особу. Згідно з дослідженнями, 61% усієї ділової переписки є зайвим з погляду адресатів. Вони вважають справді важливими лише 14% листів. Я вважаю, що імейлами часто зловживають як інструментом керування та як інструментом алібі. Тобто я поставив тебе у копію і в такий спосіб переклав відповідальність. А це неправильно. І у цьому сенсі ми запровадили абсолютно іншу форму співпраці. Перш за все, мова йде про те, щоб спілкуватись швидше і тісніше. З наступного року усі 70 тисяч працівників німецького концерну обходитимуться без мейлів. Коли спробував одного разу і знаєш, як це функціонує, то розумієш, як це просто. Це крок уперед. Замість електронних листів працювати в команді та спілкуватись у чатах. Чи справді робота стане від цього ефективнішою, чи просто одна техніка замінить іншу? Нова технологія дозволяє, а точніше вимагає іншої поведінки, іншої культури. А нам саме і потрібна нова культура, спрямована на командну роботу. Але цілком без імейлу все одно не обійтися. Тому що і далі буде потрібна переписка з зовнішнім світом. Клієнтів та партнерів переконати не так просто.